Благодійні аукціони задля наближення перемоги. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії у допомозі нашій армії об'єдналися чи не всі українці. Не залишилися осторонь і спортсмени. Відомі футболісти, як лоти, виставили свої футболки. Не залишились осторонь і вболівальники. А вторговані кошти передавали на потреби Збройних сил України. Більше розкаже наша Ольга Нестерук. 52 тисячі гривень. Саме таку суму за допомогою благодійних аукціонів вдалося зібрати у Хмельницькому. І це лише продали дві футболки екс-гравців київського «Динамо» – Віталія Кусовського та Олександра Шовковського. На черзі третій лот з автографом Олега Гусєва. Власну колекцію футболок зіркових гравців виставили на аукціон і представники телеканалів «Футбол». Серед того, що вже вдалося продати, і лот з автографами чемпіонів Італії сезону 2010-2011. Цими днями хтось стане власником і футболки з автографом екс-капітана англійського футбольного клубу «Манчестер Юнайтед» Неманді Відача. Не залишились осторонь і франківські футзалісти екстраліги. Народний футбольний клуб «Ураган» виставив на аукціон щонайменше 5 лотів. Наші гравці звернулися з такою ініціативою, що так само готові виставляти свої футболки, які дорогі для них, як пам'ятні футболки, на такі аукціони. І ми вдячні також вболівальникам, які долучаються до цього аукціону і пропонують кошти за ці футболки, за ці лоти, і всі виручні кошти будуть перераховані на підтримку Збройних сил України, а також на ті регіони, звідки є самі наші футболісти, адже у нас футболісти з різних куточків України, де які так само постраждали внаслідок війни. «Ураган» розпочав одразу з двох лотів – ігрових футболок із матчу «Зірок 2021» Романа Колтка та Миколи Микитюка. Наступною на аукціон виставили оригінальну верхню частину форми півфіналіста Євро-2022 Артема Фаренюка. Якщо за них уже встигли поторгуватись, то золота медаль переможця Екстраліги 2021 та ексклюзивна чемпіонська футболка ще чекають на власника. Завершились перші лоти, так, і вже певну суму коштів ми перерахували на рахунки Збройних сил України. Стартова ціна кожного лоту є різна, адже в залежності від того, який саме це лот. Наприклад, футболка Артема Фаренюка там стартувала від 1000 гривень, а футболка та золота медаль, чемпіонська медаль, так само лот вартує від 1000 гривень, але кожен може поставити будь-яку суму. Аукціон Народного футбольного клубу «Ураган» триває тиждень. Поторгуватись за омріяну річ можна на клубних сторінках у соцмережах.